Доброго вам здоров'я. Так прохолодно стало, та ще так довготривалий час, та й дощики йдуть. А я думаю, поїду і не встигну вам розповісти, як же вам зробити лосьйон для шкіри голови, щоб волосся нормально росло. Дивлюсь, наша красоля, хоч вона ще й зелененька, але вже де-не-де пожовтіли листочки. Думаю, допоки приїду, вже не встигну вам її показати і розповісти. Нарвала я в саду красоль. З красоль букет яскравий, щоб принести з собою в клас осінні квіти й трави. Так було тоді, в далекому дитинстві. А сьогодні будемо говорити про ці листочки. Я завжди в дитинстві маму спитала, а хто ж насіяв ці кругленькі листочки? Звідки падало насіннячко, звідти? А мама казала, це твоя прапрапрабабуся, а її також прапрабабуся. Посіяли у нас у городі, і ви, мабуть, коли ходите зі мною по нашому аптечному городу, то бачите, там красоля росте, там вона цвіте, там вона також є. Думаєте, яка Наталя хазяйка, насіяла так багато красолі, та насіяла я її. Коли ще бабуся, прабабуся посіяла, так від того часу вона й росте в нашому городі. Навіть бачите, на початку осені у кожній господині прикрашають город такі яскраві вогники. Це ж красоля. Саме та красуля, яку любив з давніх давен наш народ. І вона росла в кожній господині. Але збирали також в господині не лише квіточки і листочки для того, щоб шкіра на обличчі була нормальна і щоб волосся було красиве, а обов'язково не давали загинути жодній квасолинці. Квасолинки такі. Ось, подивіться, яке красиве насіння. Бачите? Ось таке насіння. Таке застосовується і в лікуванні, і в харчуванні. Тому що ми зелені квасолинки ми збираємо для того, щоб зробити каперси. Нема чого, щоб нас у Кувейті чи на Мальті пригощали смачними каперсами. А ми навіть не знаємо, з чого вони їх роблять. А ми в Україні також навчились виготовляти ці каперси із зеленого насіння, яке ось, бачите, таке, ну, таке красиве. Просто хіба можна його так залишити? І ось із цього зеленого таку смачнючу приправу робимо із красолі. А яка ж вона корисна, як багато вона допомагає. От іноді кажуть, як підсилити імунітет, або як запобігти захворювання, чи там якомусь застудному, чи інфекційному. Так ось тут, що ви думаєте, міститься? Та тут же містяться ті антибіотики, які не допустять до організму будь-якого захворювання. Ми коли хворіємо, то починаємо вживати антибіотики. Так не треба їх вживати. Вони ось тут є. І якщо ми заквасимо, засолимо це насіннячко із красолі, то ми ж будемо здорові. І жодна хвороба не присікається до нас. А достигле насіння ми ж маємо посіяти на наступний рік, щоб вирости листочки, які роблять нам шампунь, або лосьйон для обличчя, або для волосся, щоб волосся було гарне. Ось так і збираємо в цей період плоди всіх рослин. І особливо, шановні жінки, не пропустіть, якщо у вас росте красоля. Насіння можемо комусь подарувати, невелику, правда, кількість, але воно у нас є. Якщо ви посієте, то воно з року в рік буде рясно дуже родити. Буде квітувати такими яскравими вогниками, квіточками. Дивіться, які квіточки, вогники, ну просто вогники. Вони горять, такі красиві, такі ніжні-ніжні і такі гарні. Так не хочеться, щоб їх мороз заморозив. А тут же, бачите, тут і пуп'янки, ось вони, пуп'яночки. І тут уже є насіннячко, ось воно і насіннячко. Все відразу на одному стеблі. І можна всю рослину із пуп'янками, із квітами, із насінням застосовувати. І в харчуванні, і особливо у лікуванні. У лікуванні можете не боятись, ця рослина не отруйна. Я коли побачила, як маленьким діточкам змащували ротик соком цієї рослини, трошки додали медової водички і змащували, щоб у дітей у ротику пліснявки не було.
дуже добре знімає. Красоля, настурція називають її, каперці. А те, що це каперці, я познайомилась з ними на Мальті. Там подавали нам до столу каперці. Та такі ж вони смачнючі. Та візьмеш один маленький, та він же, знаєте, така приправа. Недаремно ж наші бабусі такі листочки клали до салату. Це заміняло гірчицю. Не треба було підгострювати перчиком, додавати гірчички. Не треба було навіть підсолювати. Так ці листочки скрашували, здобрювали салат, той, який готували господині. Але наші прабабусі, вони вміли використовувати всі трави, особливо ті, що росли в городі. А красоля, тропеолюм на латині називається, вона не росла в дикому вигляді. Бачите? Рослина серцева, тому що містить серцевий глікозид. І лікували раніше, не бігали за пігулкою кудись. Якщо у людини напад стенокардії, то брали, вичавлювали кілька крапель соку, 5, ну, найбільше 10. І давали тій людині за 2-3 хвилини проходив напад стенокардії. Дивувались, яка ж природа сильна. В цій рослині, окрім серцевих глікозидів, містяться вітаміни, їх багато, особливо багато вітаміну С, чому ж додавали до салату. А ще в ній міститься активний дуже антибіотик. Але він, знаєте, він хоч такий і активний, але він нестійкий. Якщо ви хочете пролікувати людину і берете її сік, і щоб там містився той антибіотик, то треба негайно давати той сік. Тобто, щоб він не стояв у холодильнику, не простоювався, а його ось таким живим і треба давати. Рятує ця рослина людей з ішемією, стенокардією. Особливо, коли у людини коронарна недостатність. Особливо, коли у людини ослаблене серце, ослаблений серцевий м'яз. Ось тут вона допомагає. Вона живить його. І вміє ж вона, оця рослина, дивовижна, розширювати судини і давати серцю стільки, скільки йому треба, щоб воно було здорове. Взагалі в народній медицині цією рослиною найчастіше лікували бронхіти. От коли у людини вже кашель такий, знаєте, задавнений, коли мокротиня не відходить, то тоді готували або давали сік, якщо це влітку було, а якщо це було взимку, то висушували цю рослину і потім у сухому вигляді столову ложку на склянку окропу заливали, настоювали 30 хвилин і давали пити для того, щоб розрідити мокротиння та густюще, і для того, щоб відновити стан дихальних шляхів і легень також. Легені лікували не лише запалення легень, а ще і емфізему легень, бронхіальну астму. Все звертались до цієї рослини. І знали, що на зиму, особливо у тих родинах, де хворіли діти часто, або дорослі часто хворіли, застужувались, чи грип, пошесть грипу була, люди перехворіли, а наслідки залишились. У когось бронхіальна астма, у когось до цього часу кашель, застій у легенях, мокротиння там згущене. Застоюється, і людина відкашляти ніяк не може. А в когось навіть запалились лімфатичні залози. То якщо бачили, що є ускладнення після тривалого захворювання, брали всю рослину. Листочки, стебло, пуп'янки, насіння. Все це брали, подрібнювали. І 3 столових ложки на склянку горілки. Склянка горілки і 3 столових ложки. Настоювали 2 тижні, 15 днів, а потім проціджували. Але пам'ятаєте, коли робите настоянку, то треба брати той флакон, в якому вона настоюється, і струшувати 10 разів, коли можете підійти. Можна навіть щодня. Тоді настоянка буде міцніша, вона буде забирати із рослини все те, що в ній міститься. А потім давали пити такій людині по 10, по 15 крапель.
Дітям давали по 3-5 краплин. Влітку хворих також рятували соком. Тим, у кого хворе серце, давали по одній чайній ложці соку 2 рази або 3 рази на день. А у кого була бронхіальна астма, і дітям хворим, хто кашляв, з легенями було погано, емфізема легень, застій в легенях, запалення в легенях, то тим давали настої. 1 столова ложка на склянку окропу і давали по 1/3 склянки 3 рази на день. Але я завжди раджу по 1/4 склянки 4 рази на день. Тоді краще відхаркування проходить. Швидше знімається запалення, і людина починає вільно дихати. А тим, у кого хворе серце, про них також думали. Як же взимку буде жити ця людина? Як же її ота серцева недостатність витримає? Як її стенокардія? То брали цю рослину, висушували. Вона добре сохне. Якщо розстелити простирадло на підлозі, покласти її ріденько, вона висохне. І потім взимку тим, у кого хворе серце, внаслідок атеросклерозу чи просто напади стенокардії, тоді беруть 2 столових ложки цієї посушеної рослини, заливають склянкою окропу і настоюють, як завжди, 30 хвилин до 40 хвилин, допоки прочахне, стане тепло. А потім дають по 2-3 столових ложки. Якщо частіше, то можна давати навіть по 1 ложці через 2 години. А якщо 4 рази на день, то можна по 2 столових ложки 4 рази на день. І той, у кого були напади стенокардії, буде дуже і дуже вам вдячний. Вона допомагає також лікувати нирки, почки, тим, у кого вони запалить. Поставили лікарі там діагноз нефрит, пієлонефрит, то ви знаєте, що під рукою у вас є така рослина. Звичайно, обов'язково з нирками. Шуткувати не треба. Обов'язково треба звернутися до лікаря, щоб він побачив, яка причина, що у вас тиск підвищується в дорослих, що у вас болить попереку, що у вас іноді температура субфебрильна. От зверніться до лікаря, і він вам скаже причину. Але раніше на разу, звичайно, приймали ліки із цієї рослини, щоб врятувати нирки, і навіть кажуть, що виганяли камінці, що вона розширює не тільки судини і постачає кров до серця, а вона ще й розширює сечовідники. Але що найперше, вона усуває запальні процеси. Це що найперша і найсильніша її дія. І для дітей, і для дорослих вона завжди була улюбленою рослиною, коли росла господині у городі. Ви знаєте, цією рослиною можна врятувати, як раніше рятувались, рятувати слідову оболонку, протові порожнині. Раніше лікували скорбут, цинга, коли зуби випадали, натирали соком цієї рослини. І ходити ж нікуди не треба. Взяли листочок, взяли його, зім'яли, а він вам так щедро дав сік. Подивіться, як він щедро дає сік. І цим соком натерли. Або ж взяли столову ложку цієї рослини, заварили склянкою окропу і тим настоєм, що настояли хвилин 20-30, прополоскали ротову порожнину. Я вам також можу потрошку наділити насіння тим, у кого зовсім немає красолі. Тому що жінки і молодиці, вони роблять гарні лосьйони для шкіри голови, щоб росло гарне-прегарне волосся, щоб воно ніколи не хворіло, не сіклося і росло довге і красиве. 100 грамів цієї рослини, красолі, до неї додайте 100 грамів кропиви, листя кропиви. Якщо в когось масте волосся, можете додавати кропиву. Якщо ні, можете скористатися навіть однією красолею. А до того додайте ще 10 грамів перстачу гусячого. На річці була, зірвала, навіть не думала, що пригодиться. Перстач гусячий. Можна взяти корінці його. Він тут без корінців, але я, щоб ви побачили, який перстач гусячий. 10 грамів, ну, десь, знаєте, таку столову ложку додайте корінців цього перстачу. І залийте 0,5 літра горілки. Поставте, нехай настоїться. Але ж пам'ятаєте, треба збовтувати
щодня, не щодня, але обов'язково треба збутувати. І от за 2 тижні ця настоянка буде готова. Будете її втирати у шкіру голови. Але після того, як помиєте волосся, як помиєте голову, на чистеньку шкіру втирайте цей свій лосьйон. Я іноді навіть не роблю такі лосьйони. Я беру 80 грамів подрібненої красолі, вичавлюю сік і до 80 грамів додаю 20 грамів горілки для того, щоб її законсервувати. Це буде лосьйон і для обличчя, і можна втирати в шкіру голови. Я хочу, дівчата, щоб ви скористалися цією рослиною, адже всі жінки у Польщі її дуже люблять. Нею користуються і відварами. Відварами також можна. Столова ложка на склянку окропу заварили, потримали кілька хвилин, настояли. І потім можете вмивати своє обличчя. Для того, щоб воно було еластичне, для того, щоб воно виглядало молодим, привабливим. Хоч іноді мене дехто називає язичницею. Так, я люблю природу, я люблю Бога, я люблю Його творіння. До нестями люблю кожну рослинку. І я не знаю, що зробили язичники, ті, які любили, обожествляли кожну рослину. Вони любили рослини. Вони, коли бачили джерельце, вони його обоготворяли, вони його очищали. Вони насаджували квіти там, навіть якщо воно десь було далеко. А хіба язичники не були нашими пращурами? Хіба вони не ті предки, які безмежно любили природу і берегли її для нас, для наступних поколінь? Хіба не їх заслуга в тому, що вони вивчали рослини, вони досліджували, вони їх вживали, вони не боялись, бо рослини послані там, звідти, від отого Бога? Мабуть би і вченим дісталось би дуже мало матеріалу, якби наші пращури не вивчали так природу, не любили так її і прискіпливо до всього так не придивлялися. А тепер ми маємо якісь знахідки, ті, які вони заклали нам, заповідали нам. І ми любимо кожну квітку і кожну рослину. Мені хочеться, щоб у кожної господині такий був розмаїтий город, щоб він від ранньої весни до пізньої осені зацвітав щедро, давав силу і наснагу господарям, а разом з тим їжу і особливо ліки. Я думаю, що ми зуміємо вам відправити по кілька насінинок, а потім розведеться в городі, так як від моєї прапрапрабабусі і по сьогодні город квітує красолею. Тож, якщо в кого є таке насіннячко, яке вже пожовкло, поруділо, висохло, ви його в землю покладіть. А ось таке зелененьке, воно ще живе, його ще багато є на стеблах, таке зелененьке заквасьте, замаринуйте. А якщо захочете, то коли будете заквашувати, засолювати помідори, киньте туди ці каперси. А потім так приємно буде знайти їх, скуштувати, відчути смак красолі, яка лікує серце, легені, яка дарує красу жінкам.